коли ми говоримо про реформи, зрозуміло, що там є великі, маленькі, різні списки реформ, але крім таких реформ, направлених на краще, є такі нагальні проблеми, пов'язані з системними дисбалансами. Те, що називається, це проблема державних фінансів, коли ми платимо більше, ніж можемо собі дозволити, або дозволяємо собі субсидіювання, яке не можемо собі дозволити. Наприклад, там Нафтогаз, чи соціальна сфера, пенсійна сфера. Це питання взагалі організації державних видатків, наприклад, в такій сфері, як система охорони здоров'я, коли всі говорять, наприклад, про потребу реформи охорони здоров'я, але без вирішення там якихось фінансових питань, подальша організація – це вже питання, там можливо, навіть і другорядне до певної міри. Тому на першому такі першочергові речі, вони пов'язані з налагодженням нормального фінансового життя державного апарату в першу чергу, тому що це впливає на всю економіку як таку. Решта реформ, вони вже теж каталог їх давно відомий, якраз таки, що добре на сьогоднішній день, що добре склалося в Україні, це те, що є чітке знання про те, які реформи потрібні і як їх треба робити, не лише в державі, а і в такому, скажімо так, зовнішньому світі, тобто це і експертне середовище, це і групи, різні групи впливу, як бізнесові, так і громадські організації. І що теж цікаво, коли ми говоримо про впровадження цих реформ, тобто цей рік, 2014 рік, засвідчив, що всі ті успішні кроки, які були зроблені владою, вони були зроблені при наявності політичної волі у влади, але під постійним тиском з боку експертного середовища, бізнес-організацій, міжнародних фінансових інституцій, міжнародних організацій в цілому. Тобто ми говоримо про те, що на сьогоднішній день аналітичні центри, які зосереджують собі знання, експертна позиція зовнішня, вона є не тільки просто джерелом інформації, але також і чинником тиску на владу щодо здійснення цих реформ. І, власне, така тенденція буде і далі існувати, тому що очевидно, що на сьогоднішній день всі реформи, вони відбуваються як реакція на тиск зовнішнього боку. Тобто політична воля полягає не в тому, щоб ми своє знання використовуємо і приймаємо закони, які ми напрацювали, а політична воля полягає в тому, щоб реагувати на той тиск з боку всіх груп впливу. І тут якраз таки роль аналітичних центрів істотно зростає і збільшується.